Близько 300 автобусів та маршруток і півсотні тролейбусів щодня виїжджає на вулиці Полтави. Обслуговують понад 60 маршрутів. Всі вони різної протяжності, але вартість проїзду однакова. Чому це так і чи взагалі можна цю ситуацію змінити, на громадських слуханнях обговорювали перевізники, чиновники та громадськість. Якщо б ми мали оптимальні маршрути, якщо б ми мали меншу протяжність цих маршрутів, якщо б ми мали меншу амортизацію автомобілів на цих маршрутах, відповідно затрати на паливно-мастильні матеріали, ми, можливо, би зараз взагалі не торкалися б теми вартості перевезень. Начальник профільного відділу міськвиконкому говорить, вартість проїзду, згідно із законодавством, встановлюється однакова для всіх. Постановою передбачено і процедурою, що тариф приймається один для всього міста, який він є. І тобто, якщо він прийнятий часу 4 гривні, то це мінімальний тариф. Оптимальну вартість проїзду для перевізників останні подають у розрахунках. Основне, з чого виходять – пасажиропотік. Як порахувати кількість людей в автобусах, де видають квитки, зрозуміло, зазначає Олександр Шамота. А як визначити кількість пасажирів в маршрутках – невідомо. Перевізники з цим погоджуються, визнають, така проблема існує. По тим розрахунків, які вказуємо, свій власний пасажиропоток, який контролюється білетно-касовими листами. Да, є маршрути, які є, їздять рути, і є проблема з забілечуванням. Є така проблема, але це не на всіх маршрутах. Підвищити вартість проїзду в автобусах планує і комунальне підприємство «Полтава Електроавтотранс». Якщо взяти 4 гривні за 100%, значить 54% тут – це заробітна плата з налогами сидить. 39% – це составляють горючі самозачні матеріали, і 7% – це запасні частини і шинні матеріали, от все остальне. Проблема в транспортній системі, наголошує Олександр Шамота, існує 4 роки. Це відсутність системної роботи при формуванні транспортної галузі. Це і формування маршрутів, це і розподіл маршрутів, це і робота комунального підприємства, його розвиток цього комунального підприємства, за рахунок чого ми могли б зменшувати вплив приватного перевізника і вплив приватного перевізника, перш за все, на формування тарифу. Ця проблема повинна бути вирішуватись міським головою, міською владою, і це буде одним з викликів майбутньої міської влади і майбутнього міського голови. Крім автобусів, підвищити проїзд планують і в тролейбусах Полтави. Зараз квиток коштує 1.50 гривні, а згідно із новими розрахунками – 2 гривні.